Свіжий, сонячний, добрий ранок. З самого ранку біжимо. Нам сьогодні потрібно проколоти вушка. Але в нас ланцюгова реакція трапилась по зубкам. Вчора лікували зубчик молодший, а вночі заболів у старшої. Тому біжимо лікувати зубчик і проколювати вушка. Сейчас. Сюда идете. А мы почекаем, пока ликуют зубки. Пока зубки ликуют, будем с тобой малювати. Полікували зубчик, вимочили дитину. Більше години тримали. Я вже почала там трошки сваритися. Ось, а тепер прийшли каву попити. Да. І какао два. Да, і будемо, потім підемо ще вушка проколювати. Ну да. Кстати, давно ми не каляли ушки. Ми сьогодні просто потрапили до іншого лікаря, не до нашого, який завжди лікує зубки. Тому це так і вийшло. Ну, але да. Наступного разу підемо до нашого. Какао принесли. Я зробила гофротрубочку. Якщо сюди капнуть водичкою, вона. А мені зараз ще принесуть лати, да? Да. І потім підемо вушка колоти. У нас таких два сахарочки. Так. І ще трошки Міланка, мабуть, буде плакати, да, дитя? Бо буде трошки больно. Ну нічого. Не гаряче. Смачне? Да, тільки воно ще не сахар. Мені не подобається без сахару. Ось і моє лате. От такий колосок намалювала моїй мамі. Можна попробувати? Все смачного. Смачного. Попили каву, а тепер ще у нас залишилась одна дуже важлива справа. Проколоти вушка. Пішли? Так, зараз ми йдемо в Ліберті колоти вушка. Другий поверх. Так, другий поверх, 216 кабінет. Оце нам сюди. Давай. Привіт. Сережечки треба вибрати. Ох ти, які гарні. Ось такі класні. Ох ти. Міланка, йди собі вибери, які ти хочеш. Дивись, ось такі дуже класні, я просто говорю тобі. Хай вона сама обирає. Ось такі хочеш? Зелені? Зелененькі. Почекай, я ще не всі виставила. Ще є ось такі. Ти вибрала зелені, так? Да? Я вже дивіться, ось сюди перламутрові чи вже. Вая, яка ти гарнюнька! Ой, клас! Я били. Ти на вушки віриш. Яка ти гарнюнька! Сережки, ти умнічка. Брати будеш і все. Все на сьогодні, все зробили. Прокололи вушка, полікували зубки. І всім до завтра. До побачення. Пішли ми додому. Пішли, мої хороші, пішли.